порушити кримінальне провадження проти активістів, які знесли пам'ятник вождю світового пролетаріату у столиці, вимагають від прокуратури комуністи. Відповідний запит вони вже сьогодні направили до ГПУ. Про це повідомив лідер української компартії Петро Симоненко. За його словами, знесення пам'ятника Леніну – спланована провокація неонацистських сил. КПУ розпочала збір грошей від усіх охочих на відновлення пам'ятника. Нагадаю, у неділю ввечері статую більшовицького вождя скинули з постаменту. Люди в масках розхитали монумент і звалили його за допомогою тросів. З охочих узяти шматок на пам'ять шикувалися черги. Лідер комуністів цю подію назвав вандалізмом. Вандали ніколи не були сторонниками європейських цінностей. События, которые произошли на Бессарабской площади с памятником Ленина, говорят о очень многом. И о том, что это как раз свидетельствует о нежелании европейские ценности внедрять непосредственно здесь, на территории Украины.